знайомі близько 6 років. Познайомилися на дискотеці. Підійшов до неї бачити сім'я дівчина. Кинув просто додому і зразу підарив. Тобто позвонив. Я просто набагато старший був зазвонити. Дитику він приїхав за 10. Я ще з другом приймала. Мені здалося, що це не кохання. Саша більше кончовий, я би спокійніше. Розумно. Відповідально. Ми разом любимо дихати. Ми любимо дискотеки, ми любимо клуби, кафе. Напередодні Святого Миколая. Це була неділя. Це не день свого колотива. Поїхав, взяв хлопця. Купив цвіти вдома, зробив, як би там знакомі помогли дівчатку розкласти. Приходимо на нашу кімнату, а там горять свічки, якісь роз. І стоїть коробочка з кубликом. Мама каже, вийде за мене. Стою, дивлюсь на нього. Ну, звісно, вийду. Співає кабушку, дуже щасливо, задоволені. Я тебе дуже сильно кохаю, я дякую, що ти в мене є. Ти самий-самий-рідніший, самий-добріший, самий-найкращий. Такого, як ти, більше немає. Я тебе дуже сильно кохаю. Дуже тебе люблю. Дуже хочу бути з тобою. Хочу дитинку, що ти мені принесла. Хочу, у нас все було тебе хорошо, щоб ми з тобою просто щасливо собі одного поминали. Я тебе дуже люблю.